Привіт! З вами Алекс Масевич. Сьогодні ми проводимо цю першу лекцію. Говоримо зараз про складне підрядне речення. Ну, підрядне речення завжди складалося з головного і залежного, тобто підряд. Підрядні частини речення завжди відокремлюються від головних комами. Якщо підрядна частина стоїть після головної і з'єднується з нею складеним сполучним підрядності, тому що, через те, що, завдяки тому, що, то кома ставиться або перед усім складеним сполучником, або всередині його, але тільки один раз. Якщо підрядна частина зі складеним сполучником підрядності перед головною, то з комою не розділяється. Наприклад, перед тим, як відхилити ляду, вона закриває ліхтар, прислухається. Написала Леся Українка. Перед тим, як відхилити ляду, кома, вона закриває ліхтар, приспускається. Прислухається. Якщо підрядна частина з'єднана з головною складними сполучниками в той час як, перш ніж, лише коли, тоді як, тим часом як, то кома ставиться лише перед складеним сполучником. Це, як ви розумієте, вже правила пішли. Наприклад, але я теж ні разу там не був, кома, після того, як висить тому. За бігу сполучних засобів у підрядних частинах двох підрядних сполучників, підрядного сполучника і сполучного слова, сполучного, сурядного і підрядного сполучника або сполучника сполучного слова. Кома ставиться між ними тільки в тому випадку, коли, опускаючи другу підрядну частину, складне речення не потребує перебудови. Боже. Між значно поширеними підрядними реченнями, які вже мають інші розділові знаки, може ставитися крапка з комою. Наприклад, щось там, десь там і якесь там, кома, коли ще щось таке, кома, яке таке, крапка з комою. Коли ще щось такенне і такеньке, крапка з комою. Коли високо в небі білі журавлі, тре усе це мрії про ніщо і журавлі. Ну, загалом, зверніть увагу тут на розділові знаки. Між частинами складно-підрядного речення може ставитися тире для сильнішого їх інтонаційного виділення. Двокрапка. Якщо потрібне роз'яснення. У народі говорять і роз'яснення, що збрешеш взимку, кома, з тим час і проведеш. Так. Якщо підрядна частина передує головній, а в головній міститься висновок з того, що говориться в попередній, то перед головною частиною ставиться кома і тире. Хто сій хліб, хто ставить дім, хто створює поему, тире. Дивіться, хто сіє хліб, кома, хто ставить дім, кома, хто створює поему, кома, тире. Той буде предком дорогим народові своєму. Сказав, походу, Рильський. Кома не ставиться між частинами складнопідрядного речення, якщо. А. Перед підрядним сполучником або сполученим словом стоїть сурядний сполучник. Ми не знали, й коли розпочнеться зустріч. Ми не знали, й коли розпочнеться зустріч. Тут буква «Й», оцей сполучник, сурядності, розділяє дві частини складно-підрядного речення. І тому ми кому «Ні» ставимо. Не ставимо. Кома відсутня, щоб ви не путали. Просто кома відсутня. Б. Кома відсутня. Перед підрядним сполучником
Або сполучним словом стоїть частка «не». Хотілося б знати, не що він сказав, а як він сказав. Так було би, хотілося б знати кому, що він сказав. А так є «не», і воно ще й ділиться. Хотілося б знати, не що він сказав, кома, а як він сказав. В. Підрядна частина складена з одного сполучникового слова. Він обіцяв прийти, але не сказав коли. Що? Де? Підрядна частина складена з одного сполучного слова. Він обіцяв коли, але не сказав коли. Він обіцяв прийти, але не сказав коли. А, але не сказав кома, коли прийде. А тут одне слово, але не сказав коли. Тут нема кома. Друге. Перед сполучниками як, ніби, стосовно... А, ні. Слова майже зовсім... А, стоять, ясно. Ще раз. Г. Перед сполучником як, ніби, стоять слова майже зовсім. Син виріс заввишки майже як батько. Син виріс заввишки майже як батько. Стоять слова майже і як. Головне, що тут стоїть слово як, і тому не буде коми. Він був ніби зовсім дорослий. Знову ніби і нема коми. Також кома не ставиться, тобто кома відсутня, в суцільних виразах, близьких за значенням до іменної частини складеного присудка або обставини способу дії, а також у порівняннях фразеологічного типу. Їли, що було, сиділи, де попало, білий, як сніг, зробить, як слід. Все одно, який байдуже хто, невідомо скільки. Далі. Отже, на наступний раз треба було підготувати і виголосити перед аудиторією промову, але не написаною, з метою переконати слухачів у актуальності теми. Це було зроблено, і використати мовні багатства, казав наш уже викладач. Використати особливості ораторського мистецтва. Культура публічної монологічної мови. Давайте про цю культуру ми вже поговоримо зараз, бо воно коротко. Отже, перше. Риторика як складова частина культури професійного спілкування. Друге. Історія публічного монологічного мовлення, сутність, специфіка, ораторське мистецтво. Третє. Доповідь, промова, лекція. Підготовка промови та її структури. Вимоги промови, оратор і її аудиторія. Мовленнєва діяльність та її етичні аспекти. Перше. Мовленнєва етикета його структура. Друге – невербальні засоби спілкування, відстань, погляд, міміка, жести. Третє – стандартні етикативні ситуації та етикативні форми, та етичні форми. Етикет і культура спілкування. Радевич Винницький, можна почитати. Четверте – вибір мовних одиниць у мовленні професійного спілкування. Звертання до осіб, імена по батькові. П'яте. Правопис прийменників, сполучників і часток. Шосте. Документ. На наступний раз треба було написати характеристику студента чи характеристику групи. Ви маєте вміти це робити. Прочитати і розказати Ліни Костенко, Марусю Чурай, Берестечко, записки українського сумасшедшого. Іван Багряний, Сад Гесциманський, Тигролове. Іван Франко, Лесь Микита, Борислав Сміється, Володимир Малик, Таємний посол. В чому суть, як зреалізовані мовні засоби? Можна прочитати, в принципі, будь-що інше, наприклад, навіть Іван Франко, Лесь Микита.
Так. Оцінки. Я питав у викладача, яка різниця між оцінками і балами. І він повідомив, що оцінки це 2, 3, 4, 5. Незадовільно, задовільно, добре чи відмінно. А бали це 1, 2, 20, 60, 75, 90, 100. Ще дві лекції, і ми завершимо наш курс. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, а також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити 22-гу лекцію. Па-па!